Друзі, повертаємося до ефіру 24-го каналу. Продовжуємо обговорювати найважливіші теми сьогоднішнього дня, сьогоднішнього ранку, 15 березня, п'ятниця у нас на календарі. Ми з Анастасією Зазуляк, мене звати Андрій Дроздик, що хтось забув, продовжуємо говорити про найважливіші новини сьогоднішнього дня. Ну, і з'являється все більше і більше у нас цікавих і яскравих відео із російських областей, оскільки вночі туди сьогодні відзначати початок путінських перевиборів, вже офіційний, летіли безпілотники. І, власне, створювали вони атмосферу свята і в Білгороді, і в Калузькій області, і в багатьох інших регіонах. От у Воронинській області ці дрони атакували, зокрема, якраз авіабазу у Бутурліновці у Воронинській області. Але от нові і нові яскраві кадри у нас з'являються, зокрема, із інших регіонів, про які досі мало було відомо. Дрони там долетіли, зокрема, у Калузькій області на місцевий нафтопереробний завод і смачно там приземлився один із безпілотників. Ось такий феєрверк, власне, сьогодні зранку бачили працівники, ще навіть зночі, фактично, ще темно було. Працівники цього НПЗ, вийшли вони на роботу, а виявилося, що в них сьогодні вихідний, тому що день виборів і треба йти за Путіна голосувати. Не час працювати, і от український дрон дав зрозуміти от працівникам цього НПЗ, що сьогодні роботи не буде абсолютно жодної. Ну, а тим часом весь ранок, кілька годин уже поспіль, прилітає щось по Білгороду. Там навіть у Білгороді припинили сьогодні голосування за Путіна. Довелося обірвати його і вигнати людей із так званої виборчої дільниці, оскільки прозвучали сигнали ракетної небезпеки над містом Білгород. І от наслідки прильотів і моменти прильотів ми зараз спостерігаємо, бачимо із різних камер спостереження від місцевих мешканців Білгорода. Вони фіксують от удари по різних вулицях, вибито там вікна в багатьох будівлях. От ще один прильот, зафіксовано, пошкоджено фасади, це з якогось місцевого магазину хтось щось знімав. Ну і дуже-дуже багато таких от кадрів із Білгорода сьогодні з'являється. Росіяни, їхня влада стверджує, що якісь снаряди реактивні поприлітали по місту, стверджують, що це система «Вампір». От вони ще навіть не розібрали завалів і уламки не вивчили, а вже знають, що їх обстрілювали. Про вампіри не вперше російська пропаганда говорить. Ну, як вже Путін говорив своїм пропагандистам в інтерв'ю днями, от цього тижня бал вампірів на Заході триває, тому, очевидно, ці вампіри атакують тепер і Білгород. Все це лягає в путінську риторику. Отже, бачимо, що знову ж таки от багатоповерхівки пошкоджені. Можемо ще послухати от зі звуком враження місцевих мешканців, що там у Білгороді відбувається сьогодні. Короче, вот такие пироги. Спал, спал. Вот, значит, как-то так. Вот, собственно, вот. Окна теперь у меня панорамные. И вот машина прилетела. Что с ней стало, вот как нехорошо. Так. Итак, у нас действует ракетная опасность. В нашу арку прилетела. А дверь что-то не открывается. А, ключом можно, точно. А ключом открывается. Отакі вони реалії Білгорода. Хтось радіє, що в нього панорамні вікна тепер з'явилися, хтось шукає шлях до бомбосховища. Ну і вже є повідомлення про те, що було перервано голосування саме, але його згодом відновили після того, як всі вампіри поприлітали по Білгороду. Наказала влада далі йти своїм рабам голосувати за Путіна от під цими обстрілами. Не знаю, яка там буде явка в Білгороді і який результат, чи буде він загалом від середньостатистичного по Росії від різних знятися якось, але очевидно, що сьогодні в Білгороді і завтра, і в Курську буде гаряче, оскільки продовжуються бойові дії там у прикордонних районах цих двох регіонів. От про якраз успішність цієї операції російських добровольців, які можна оцінювати вже на четверту добу від початку цих бойових дій, і про якраз обставини обстрілів Білгорода та інших міст, зокрема, про це будемо спілкуватися із гостем нашого ефіру Петро Черник, військовий експерт з нами на зв'язку. Пане Петре, я вас вітаю, доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Отже, ми спостерігаємо, що щось невідоме, там якісь невідомі об'єкти, чи то снаряди, чи то дрони по Білгороду прилітають. Що це може бути? Бо в росіян там своя версія, але вона ж може відрізнятися від реальності, від дійсності.
Кілька дуже принципових акцентів. Ми дуже добре знаємо, що як акценти будуть розставлені у медійному просторі, так і воно все буде працювати. Перше, воює російський добровольчий корпус. Тобто російські громадяни вирішили нарешті зі зброєю в руках поборотися з путінським режимом. І це прекрасно, маємо зичити їм тільки успіху. Вони навіть задекларували марш на Москву. Сподіваємося, він їм вдасться. Це момент перший. Момент другий також дуже важливий. У світі дуже багато воєнторгу, і зброю можна купити будь-де практично за будь-яким кутом. Я свідомо так акцентую і роблю цей момент, тому що вони там застосовують, як вони там застосовують. Це справа виключно російського добровольчого корпусу. І я, направду, буду наполягати на цій версії, що не вартує вдаватися у деталізацію, а яку зброю вони застосували. Яку зброю змогли купити, яку змогли добути, таку і застосували. Чим більше того всього буде застосовано, тим краще. Найголовніший висновок, він дуже принциповий. Це поки що найтриваліша операція, яку подібні підрозділи проводили на території Російської Федерації. Добре усвідомлюємо, що чим більше вона буде тривати, тим краще. Чому? Тому що якісь сили і засоби в обов'язковому порядку будуть зняті з лінії фронту, а це означає, що хай у невеликій кількості тих солдатів, які відійдуть з того самого фронту і тої техніки, але все ж таки нашим оборонцям полегшає. Розуміємо такий дуже простий принцип. Якщо умовно їх зайшло 3-5 сотень, отак собі припускаємо, допускаємо, бо точної інформації ніхто не знає і знати не може, то для того, щоб їм чинити ефективний опір, противнику треба збільшувати свої сили, як мінімум в троє, а то в четверо і в п'ятеро. Тому що цей російсько-добровольчий корпус на індивідуальному рівні – це дуже добре підготовлені люди. Отже, якщо є 500 чоловік, то треба, відповідно, росіянам до 1500 особового складу, а це вже дві повноцінні батальйонні групи. А нагадаю, що повноцінна батальйонна тактична група – це щонайменше 33 одиниці бойової броньованої техніки. Не думаю, що там йде до танкових дуелей, але те, що отака кількість техніки буде відволікатися, то є, немає ні найменшого сумніву. Тому зичимо стійкості російським громадянам у відстоюванні того явища, яке, до речі, для росіян дуже дивовижне і дуже рідкісне, котре називається «Свобода». Ну і сам факт того, що час голосування за фюрера, хай у в невеликій локації, але ці вибори все ж таки зірвані, це колосальний йому іміджевий ляпас як такий. Ну, принаймні, настрій Путіну точно буде зіпсовано. Ясно, що вони там можуть намалювати будь-який результат. Це Росія, там процедури не мають жодного значення. Який результат Путіну треба буде, такий намалюють. Місцеві губернатори, очевидно, там кістьми ляжуть, щоб не втратити свою посаду, а то й перебування на волі, так би мовити, хоча воля – це і свобода дуже умовні явища на Росії, так, щоб їх просто не засадили, там, грубо кажучи, на якусь зону, то вони, звичайно, будуть малювати для Путіна необхідний результат. Але бої справді тривають четверту добу, причому на дуже різних ділянках фронту. Це і Курська область, там в районі Тьоткіно, це і Білгородська, Грай, Ворон, Шебекіно, інші прикордонні пункти. Очевидно, що для цього потрібно було зібрати достатню кількість резервів і підготовлених. Ми знаємо, що РДК, зокрема, і на Авдіївському напрямку бійці воювали. Тобто вони справді пройшли бої. Це не фейкові підрозділи, не бутафорні, це реальні бійці, російські громадяни, які зараз намагаються протидіяти путінському режиму. Але ж з того ж, з тих же російських джерел ми бачили путінських багато місяців от після операцій попередніх такого подібного характеру, як вони там готувалися. Там і кадирівців якихось підтягували, ці кадирівці ніби контракти укладали, що вони будуть Білгородську область захищати, Росгвардії зігнали, Золотову передали і бронетехніку, і ще там бозна що. Але зараз ми бачимо, що все одно на оцей виклик, на нову от уже операцію, на новий рейд Росія не має, очевидно, чим відповісти повною мірою і взяти ситуацію під контроль швидко і на усіх ділянках, де от спалахнули бої. Я не поділяю точку зору, що вона не має чим. Має розгардятися поза 400 тисяч особового складу. Це неймовірно багато, вони так дуже добре озброєні. Мені видається, що там зараз йде класична російська інерція, бо те, що вони досить часто хворіють на безголів'я і неспроможні вчасно реагувати на те, що треба і так, як треба. Є гарне їхнє слово –
на цей випадок головотяпства. От я думаю, що саме зараз це все і є у режимі реальності. Чи вони стягнуть відповідні сили? Однозначно. Але сам факт того, що бойові дії йдуть на території Російської Федерації, там навіть уже бомбардувальники застосували і скидали доволі важкі бомби калібру ФАБ-250. То це все самі безпрецедентне явище. Бо якби ще хтось умовно, навіть уже з початку цієї війни, у квітні 2022 року, сказав, що буквально через 2 роки бойові дії будуть відбуватися на території Російської Федерації, то це би викликало гомеричний сміх як експертів, так і громадян, у першу чергу Російської Федерації, не кажучи вже про їхню еліту. І тут ще є один зріз, який я обов'язково маю зачепити. Це не просто ляпас Путіну, це ще і ревізія його персоналії як дієздатного лідера, котрий спроможний убезпечувати територіальну цілісність і недоторканність кордонів Російської Федерації. А отже, от явище, котре називається боротьба між вежами Кремля, точно набере нових обертів. Питання лише в тому, що треба віддати московитам, вони вміють ховати все те, що там відбувається в них всередині. Це, до речі, ще Уінстон Черчилль свого часу дуже гарно підкреслив, сказавши наступне: боротьба за владу у Росії – це як бій бульдогів під Килимом. Хто програв, а хто виграв, видно тільки тоді, коли чиїсь кістки винесли. Сподіваємося, що чиїсь кістки обов'язково винесуть. До речі, є натяк, що цими кістками може стати Герасимов, і це направду добре. Вчора також, повертаючись до наших внутрішніх українських справ, до нашого війська, вчора наш головокомандувач Олександр Сирський у себе у Фейсбуці написав, що допоможе Україні добитися відриву від противника. І от я зацитую, каже, що протистояння дронів та РЕБ вийшло на перший план. І тільки той, хто зможе перший добитися відриву від противника в цьому змаганні, буде мати шанс на перемогу. На вашу думку, чи є в Україні власні потужності якраз і можливості для того, аби, скажімо так, отримати цей відрив найближчим часом, наприклад, зокрема з допомогою власного виробництва? Ну, те, що у нас був розвинутий потенціал виробництва, те, що називається апаратура спеціального радіо і радіотехнічного призначення, це не таємниця. Приведу такий приклад, який називається система пасивної розвідки «Кольчуга». Пригадаємо 2003-2004 рік, скільки там було скандалів з цією «Кольчугою» пов'язано в частині начебто доправляння її до Республіки Ірак. Звичайно, це не зовсім радіоелектронна боротьба у чистому розумінні цього слова, але те, що у нас є відповідний потенціал, це однозначно так. Не забуваємо, що ми зараз дуже твердими, великими кроками інтегруємося у великий євроатлантичний воєнний світ. Фірма одна тільки Rheinmetall, Bayer System, Bayraktar, Lockheed Martin, Northrop Grumman і тому подібне заявили, що готові співпрацювати із нашою країною. А в частині, що стосується мікроелектроніки і спеціальних систем радіо і радіотехнічного призначення, то особливо американці випереджають кратно. Підкреслюю, кратно Російську Федерацію. Правда, є нюанс. Це дуже складна техніка. Вона не може бути виготовлена за день, 2, 3, 4, 5. Мають бути напрацьовані найрізноманітніші логістичні і виробничі ланцюжки. Але українці показали просто неймовірну мега-підприємність складання безпілотних систем. Ну, мало не у кожній школі, і не в кожній коморі, і не в кожному гаражі. Тобто ми точно упоримося із цим завданням. Чи радіоелектронна боротьба – це перспектива? Однозначно. Чому? Тому що дрони виходять на арену бойовищ, як 8-ма фізико-технічна революція взагалі у воєнній справі. То 50% артилерії, яку ми винищили за минулий рік, особливо з травня по вересень, ми винищили з допомогою FPV-дронів. Це дійсно перспектива. Розуміємо, що все відбувається на радіоприводі, а радіофізика – це така матерія, котра зіткана навколо нас, до речі, одна із найскладніших частин фізики, має параметри майже нескінченності. Тому дійсно тут може бути певна філософія успіху і перспективи, але все ж таки я залишуся на своїй стратегічній вулиці, що по-справжньому хібіни переламає велика кількість авіації і достатня кількість далекобійних ракет. Якраз стосовно ще боєприпасів хотіла запитати, тому що нещодавно наш міністр оборони Рустем Уміров звернувся до колег з ЄС, і от якраз він наголошував на тому, що насправді зараз війська Росії перевершують ЗСУ за кількістю боєприпасів, співвідношенні 3-1, а дефіцит зброї в Україні з кожним днем стає все більш, скажімо так, сильнішим. І от він навів приклад, що Україні потрібно 200 тисяч 155-мм снарядів на місяць, а от армія Росії може за цей час, саме часом, кажучи, отримати вдвічі більше. І от ми бачимо повідомлення із закордонної преси про те,
те, що все ж таки наші партнери намагаються якось наростити виробництво зброї. От, зокрема, наприклад, вчора Wall Street Journal написав про те, що США вироблятимуть ракети до HIMARS в Австралії, якраз для того, аби збільшити обсяги важливої зброї для України. Але от моє питання в тому, чи взагалі є можливості такі масштабні у наших партнерів збільшити оце виробництво боєприпасів? Наскільки це така, скажімо так, довгострокове рішення, чи все ж таки є такі якісь коротші рішення, які зможуть швидше оці боєприпаси як і виготовляти, і так і швидше їх до нас найважливіше доставляти? Тому що перспектива таких декількох років – це все ж таки, напевно, не те, що потрібно Україні зараз. Давайте з'ясуємо по артилерії. Я вже тисячу разів розставлявся. Акценти, бачу, треба, щоб ставити тисячу перші. Що зробили росіяни, розпочавши війну такого типу? Вони повернули всю планету Земля у частині ведення бойових дій у другу, ба навіть у першу світову війну. Перша і друга світова війна в основному характеризувалася велетенськими артилерійськими валами. Як тільки та війна закінчилася, то головні технологічні процеси розвитку воєнної справи у першу чергу в американців пішли у ракети. Найрізноманітніших типів базування. Ну, їхня, на мій погляд, вершина – це BGM-109, Tomahawk, зараз морського базування, але були і авіаційного, і сухопутної компоненти запуску. І ціле сімейство найрізноманітніших ракет у першу чергу повітря-земля. Скажімо, як AGM-114 Hellfire чи AGM-65 Maverick. Прекрасні ракети. Артилерію американці, а це 90% вогневого потенціалу країн НАТО, розглядали як другорядний засіб застосування. Підкреслюю, допоміжний. Вони від нього не відмовлялися, але допоміжний. Конкретні цифри, бо розуміємо, що цифри найкраще аргументують. Початок цієї війни. В американців запас артилерійських стрілів 155 мм, 1000 на складах, невелика кількість, може, до кількох тисяч, не більше. А в росіян штатних стволів на початок війни 5,5 тисяч. Ми вже поза 10 тисяч знищили, а ще 10 тисяч на складах. Тепер за снарядами. Виробництво американців, початок війни 13,5 тисяч до 14 максимум. Російська Федерація 125-130. Я не зовсім поділяю точку зору, що росіяни вийшли на показники виробництва снарядів у 400 тисяч. Якщо вони вийшли зараз на цю хвилину на 170-180, гора 200 тисяч, то це для них дуже добре. Поки що мені важко зрозуміти, за рахунок чого вони мають підняти цей показник. Чи почалася перебудова артилерійських потужностей у США? Точно почалася. На минулий рік вийшли на 50 тисяч виробництва, на наступний рік вийдуть на 80 тисяч виробництва. Але такими темпами зрівнятися із росіянами – це кілька років. Така вона реальність. Пане Петре, я стосовно ротації хотів би вас запитати, тому що вчора з'явилося повідомлення від головнокомандувача Олександра Сирського про те, що на Південному і Східному фронтах вдалося нашому командуванню запустити процес ротації військових підрозділів наших Збройних сил. І на думку Сирського, згідно з його словами, це дозволить стабілізувати обстановку і позитивно вплине на морально-психологічний стан наших військових. Було ухвалено відповідні рішення про запуск процесу ротації, і він відбувається. Чи це означає, що раніше цих ротацій було недостатньо, вони не повною мірою відбувалися такі процеси? І, власне, в чому складність, що достатньо у нас зараз резервів, підготовлених військ, аби повноцінно замінити, скажімо, тих, хто роками справді перебував на передньому краї? Та чому ж недостатньо? Є велетенський білорусько-російсько-український кордон, поза 2000 кілометрів, ми там тримаємо сили і засоби. За 2 роки люди постійно проходили до підготовку, до навчання, тренування і тому подібне. Готова бойова сила для того, щоб заміщувати тих, хто перебуває на лінії розмежування. Дуже правильний і влучний крок вищого воєнного командування, котрі, до речі, за дуже стислі терміни зуміли провести аудит того всього, що відбувалося в Збройних силах в частині особового складу, на аргументацію, чому не робили швидше. Та не буває так, що все робиться швидко. Знову ж таки, страшенно люблю Вінстона Черчилля цитувати. Війна – це каталог помилок. Ми сходу навчаємося. І є рішення, які навіть перезрівають, але має прийти точка, щоб знайшлися організаційні і, найголовніше, вольові якості тих чи інших найвищих очільників, щоб запустити той чи інший процес. Прекрасно, що дійшли до цієї точки. Ми нарешті починаємо по-справжньому будувати таку дієву, багатогранну, багатокомплексну систему нашого оборонного укладу, де ротація військ на передовій точно має займати чільне місце.
Дякую дуже вам за цю розмову і за відповіді. Петро Чарник з нами був на зв'язку. Говорили ми про ситуацію на фронті. Загалом бачимо, що по ключових напрямках, якраз на передньому краї, на східному фронті, просування ворога не зафіксовано. Біля Авдіївки стримують ворожі атаки наші оборонці. Біля Мар'їнки так само ситуація складна дуже у Новомихайлівці, але загалом якихось значних там зрушень по фронту не відбувається. Біля Вугледара бої точилися в районі населеного пункту Шевченко на захід від Вугледара. Там росіяни намагаються теж просунутися у північному напрямку. Вже є декілька гарячих напрямків. Лиманський також можемо згадати, де біля села Терни продовжуються активні бої. От, але загалом фіксуємо те, що якщо порівняти ситуацію за останні місяці, то відбувається порівняно на багатьох напрямках спад ворожої активності. Ну і росіяни перегруповуються, передислоковуються. Теж свої сили стягують резерви, оскільки на тому ж навіть ключовому для них Авдіївському напрямку їхні зусилля щодо швидкого прориву фронту захлинулися і плани не були здійснені. Допомога для України зараз надзвичайно важлива, і на щастя, є наші партнери, так, європейські, зокрема, які дуже добре це розуміють. І вчора ввечері абсолютно резонансово наробило інтерв'ю Еммануеля Макрона, президента Франції, який дав інтерв'ю, власне, телеканалу ETF. Вже в Одесу відправляє війська, очевидно. Так, оце моя улюблена цитата, яка взялася ні звідки, але про це по порядку, скажімо так. Вона взялася з газети «Ле Монд», а не звідки. Майже воно і так є. Але про все по порядку. Дійсно, насправді, останнім часом президент Франції такі цитати видає, які потім обговорюють багато тижнів в усіх європейських столицях. І от вчора, зокрема, також було багато важливого сказано. Так от виглядає ця публікація, перш за все. Що стосується тих військ, які були вчора, було заявлено про те, що, мовляв, Макрон може відправити війська в Україну, зокрема в Одесу, вже влітку 2024 року. Дійсно, з'явилася така публікація на анонімні джерела. І от в цій от публікації йшла мова про те, про якісь обговорення десь в кулуарах за закритими дверима. І нібито десь от у цих обговореннях президент Франції визнав, що ситуація критична, допомога потрібна, червоних ліній не потрібно. І от зацитую, як переказують слова співрозмовники цього видання президента Франції, каже: ситуація в Україні, окупованій російськими військами, ось уже 2 роки погіршується, війна затягується. Будь-якому разі у прийдешньому році мені доведеться послати в Одесу кілька хлопців. Оце те, що пише це видання. Наголошую, що це переказані слова співрозмовника, який десь їх чув. І от з цього почалася вся ця історія одеська з французькими військами, які мають бути цього літа. І потім згодом вона продовжилася уже після інтерв'ю, власне, вечірнього Макрона, де він не говорив нічого про Одесу. Навпаки, говорив про те, що маємо одну мету, Росія не може, не повинна вигравати цю війну, ми заклали багато занадто обмежень, якщо можна так сказати. І каже, він наголосив, що ми не йдемо в ескалацію і не перебуваємо в війні з Росією, але ми не повинні дозволити Росії перемогти. Ніяких цитат, фраз про те, що французькі війська будуть в Одесі, чи будуть нападати на Росію, чи будуть захищати українських військових, абсолютно не було. На жаль, багато медіа перекрутили, десь не дослухали, не допереклали те, що говорив Макрон, і от вийшло, як вийшло. Але потім згодом ще дійсно з'явилася інформація в одному з таких поважних, скажімо, французьких видань, яким написали про те, що з посиланням на джерела, що от вже в цей момент, коли президент Франції дає інтерв'ю, деякі війська французькі, зокрема, піхота відправляється до Румунії, і от звідти вони будуть передислоковані до Одеси. До Одеси з Румунії кроки буквально. Вже на французькому бульварі, я думаю, французькі війська перебувають. Вже одесити вийшли, перехвилювалися, що там вже в них відбувається, але згодом це ж саме видання, буквально через 30 хвилин, от ви щойно бачили цей скрін, опублікувало звернення про те, що це фейк, насправді вони там помилилися, такої інформації немає, ніякі французькі війська нікуди не відправляються, ні до якої... Тобто Франс 24 може і помилилися, але Ле Монд – ні. В них чіткий текст про те, що під час перенесення там праху одного з французьких героїв до пантеону, Макрон в приватній бесіді, вже потім обговорюючи ситуацію безпекову в Європі і Україні, сказав, що, ймовірно, в Одесу там якісь війська треба буде тільки відправити. Хлопців. Але це було його таке неформальне, неофіційне міркування. А от вчора було дійсно програмне інтерв'ю Макрона для ключових телеканалів місцевих, національних французьких. І він багато говорив про Україну, про безпеку в світі в зв'язку із агресією Росії і про роль Франції та Європи. Зараз про це детальніше поговоримо з гостем нашого ефіру. Якраз вже Михайло Шейтельман, політехнолог, з нами на зв'язку. Пане Михайле, вітаємо вас, доброго ранку.
Доброе утро. Отже, чи ви вже якісь, може, навіть витяги, цитати із виступу Макрона на телебаченні, учора його велике інтерв'ю, встигли почитати, ознайомитися з ними, тому що там насправді багато важливого і цікавого, і Макрон у своїй риториці та і діях, бачимо, ну, дуже вирізняється на тлі багатьох європейських політиків. Да, ну, наверное, здесь несколько цитат есть. Во-первых, вот то, что Франции не будет наступать, принимать участие в наступлении. Это как раз-таки с самого начала было понятно интуитивно из всех его выступлений, но сейчас он четко это обозначил, но это означает, что она будет участвовать в обороне. Ну, раз мы говорим, мы не будем участвовать в наступлении, значит, в обороне будем, правильно, участвовать? Я думаю, Макрон мав би додати, але відступати ми теж не будемо. Ми не будемо наступати, але відступати теж. Да, получается, что действительно, как, в общем-то, ну, мне как-то было понятно сразу, что идея Макрона – это ввести войска в те точки, в те города, которым будет угрожать, вот как он потом пояснял, даже прорыв российских войск, и защитить мирное население. То есть такая интервенция своего рода. Действительно, кстати, Путин вчера это назвал словом «интервенция», что совершенно справедливо, да. Вот войск миротворческих, чтобы остановить агрессора в случае, если он решит зайти в города, устраивать геноцид и так далее. Это вот первая была такая. Второе – то, что он назвал эту войну экзистенциальной для Европы. Это же не просто для красного словца, это означает вот война за существование Европы. Ну, в данном случае, наверное, в том числе за существование европейских ценностей. То есть и за физическое для кого-то существование. Вот он даже сказал, что, смотрите, для Восточной Европы это прям вопрос физического существования. Для нас Франции нет, потому что у нас есть атомная бомба, пояснил Макрон. То есть заметьте, Макрон пояснил Путину, что у Франции есть атомное оружие. Это ответ на позавчерашнее интервью Путина. Итак, у нас есть атомная бомба, поэтому мы-то защищены, говорит он. Но не все так защищены, и мы потеряем лицо, если мы не сможем защитить тех, у кого атомной бомбы нет. Вот это, наверное, главная его идея. То есть, еще раз, он подает все это свое участие, все свои предложения послать войска, как идея сильной страны, то есть Франции, сверхдержавы ядерной, которая берет на себя обязательства, взяла давно и берет сейчас, защитить тех, у кого таких привилегий, как он говорит, как ядерное оружие, нет. Это ведь действительно привилегия, данная по договору о нераспространении ядерного оружия 68 года. И она из всего 5 стран. Соответственно, эта привилегия накладывает обязательства, накладывает ответственность, опять-таки, о чем сказал Макрон. Ну і хотілося б зараз якраз дати пряму мову президента Франції. У нас є коротенька цитата, де аргументує французький президент для самих громадян Франції, як їхнє життя зміниться в разі, якщо Україну не захистити, не допомогти, і Росія піде далі. Як зміниться життя французів, якщо Росія переможе? Ми більше не матимемо безпеки у Європі. Невже президент Путін, який не дотримувався жодного обмеження і жодного зобов'язання, зупиниться в Україні? Отож, безпека французів поставлена на карту. Це наші життєво важливі інтереси. Чи ви думаєте, що поляки, литовці, естонці, латвійці, румуни і болгари можуть хоч на секунду заспокоїтись? І я навіть не кажу про Молдову, яка поки не є членом Європейського Союзу, але яка в будь-яку секунду може опинитись під загрозою. Бачимо, перерахував цілу низку країн, які можуть опинитися під прямою загрозою російського вторгнення, обстрілів. І це не лише Балтія, але і причорноморські країни, ну і Молдова в першу чергу. Ну і тут таке враження, що, власне, апелює безпосередньо якраз до своїх громадян, до французів, президент Франції, повертаючи французам відчуття їхньої особливої місії, ваги і місця на європейському континенті, чого давно не було. Да-да-да, он, я думаю, его идея провести в Елисейском дворце вот этот саммит, который ему уже 2 недели, наверное, примерно исполнится скоро, она и была вернуть Францию на политическую карту, потому что Шольц очень долго подчеркивал, что Германия теперь лидер помощи Украине. Германия – европейский лидер. Шольц апеллировал к тому, что, смотрите, мы выделяем 7,1 миллиарда евро, значит, мы теперь лидеры, и мы теперь главные. Вот Макрон и вышел, подождите, мы же сверхдержава, у Германии нет ядерного оружия. А у Франции есть. Вот в чем, да, в чем Франция может превзойти Германию? В чем ее сильные точки по сравнению с Германией? Германия может дать больше денег? Да, потому что у нее просто их больше в принципе. Просто больше ВВП и так далее. Германия может дать больше техники? Да, потому что это у нее рейнметалл и другая промышленность. Как сказал Макрон, Франция производит 100 снарядов в день. Он там сказал вчера в этом интервью, что Франция производит 100 снарядов в день. Вот, всего.
значит, этому он тоже помочь не может. И тогда что он выделил? А две вещи. Первое, мы сверхдержава, у нас есть ядерное оружие. А второе, у нас, в отличие от Германии, нет вот этого сантимента по поводу Второй мировой войны, мы можем посылать войска туда, куда захотим. Вот он, благодаря этим двум пунктам, и решил забрать лідерство себе Франції. Макрон дійсно базує, як пишуть у соцмережах останнім часом, і його всі, абсолютно всі його розмови це розбирають на цитати. Але як от російська пропаганда може використати його інтерв'ю в себе всередині країни? Чи можуть звучати, наприклад, уже такі заяви, мовляв, вони і так звучать про те, що ми тут воюємо із НАТО, але тепер росіяни, там Путін і його команда зможуть конкретно використовувати президента Франції, казати, от він посилає війська до України, будь ласка, бачите, до свого ресурсу мобілізаційного говорити, артикулювати, мовляв, ви йдете захищати нашу країну від військ НАТО. Чи може таке бути, як російська пропаганда взагалі може використовувати такі от інтерв'ю? Видите, на внутренний рынок России они могут использовать все, что угодно. Им для этого не нужно, чтобы Макрон что-то говорил. Они могут использовать несуществующие факты. А у них же население, большая часть населения, естественно, имею в виду, вот та опора путинского режима, они настоящих фактов не знают, им негде их узнать. Потом, Михайло, я тут как раз коротко додам, что была история, там, десь, напевно, весени минулого року, коли російська пропаганда стверджувала, що вони в Харкові влучили в готель, де перебували французькі військові найманці. І не було жодного доказу, це просто вигадка була російської пропаганди, але вони це всерйоз розганяли на рівні МЗС, Захарова про це говорила. Ну, тобто дуже серйозно вони цю тему колупали тоді. Да, а вчора, ну, точніше, вже позавчора, Путін в інтерв'ю Кисельову дав подробний відпор, прям відповідь, достойний відпор американцям, які збираються посилати війська в Україну. Ну, як ми знаємо, ми наоборот слышали від Байдена ровно противоположное, да, що ніяких американських військ, ні один американський солдат не буде в цьому участвувати і так далі, но Путін відповідав не Макрону і не французам, а прямо конкретно американцам. Говорить, американці знають, що буде, якщо вони пошлють війська в Україну, це буде інтервенція. Это значит, они пришлют войска на нашу российскую территорию, и так, ну, про ввод американских войск в Украину. То есть, заметьте, им не понадобился повод. Не надо думать, что им для пропаганды нужны какие-то поводы. Просто не нужны. Им для наступления, для нападения полномасштабного на Украину тоже не понадобился повод. Они его не пытались даже создать. Да, просто взяли и напали просто так. Вот, поэтому ориентироваться на то, что там, как использует российская пропаганда, ну, им не нужно, не нужно на что-то опираться. Ну, тим часом повернемось до того, що зараз відбувається взагалі у Росії і на тимчасово окупованих територіях України. На жаль, псевдовибори, перевибори Путіна. І от на фоні того, як це відбувається, можливо, зможемо показати декілька кадрів, як, наприклад, скажімо Сахалін, так, в Сахаліні. Сахалін, це прекрасно, як вони там через сніги бредуть на виборчій дільниці поставити галочку. Там, насправді, екстремальні погодні умови. Ну, але якраз на Далекому Сході сьогодні почалися ці вибори. Ось бачимо, як варто росіяни намагаються проголосувати за Путіна з усіх сил проти стихії навіть. Навіть погода не хоче, щоб вони за Путіна голосували, але вони через сугроби ці всі пагорби снігові рвуться на дільниці. Як то кажуть, нічого не зупинить момент, час якого настав. Ну, отак от росіян воно виглядає, але взагалі про що ще хочу сказати стосовно цих виборів. Вчора якраз перед початком цього передвиборчого псевдопроцесу наша команда «Кіборг», як це українські активісти, айтішники і журналісти, отримали частину соціологічного дослідження, яке на початку 24-го року в Росії провів російський фонд «Суспільної думки». От вони отримали тільки частину цього дослідження. Якщо коротко, то Путіна досі підтримують, але це менша частина, особливо стурбовані якраз жителі прикордонних регіонів. Але от тут був такий цікавий момент стосовно того, хто виступає за продовження активних бойових дій. І от, наприклад, в більшості за виступають мешканці Москви, Санкт-Петербурга, інших великих міст, а за продовження війни найчастіше висловлюються особи віком від 61 року, а також працівники бюджетної сфери, 46% таких, незалежно від статі та рівня достатку. Але от проти, зокрема, цих бойових дій, за мирні переговори виступають чоловіки віком 18-45 років, а також ще ті, які мають вищу і середню освіту. Тобто, такі, скажімо так, якраз потенційний мобілізаційний ресурс. Росія виступає проти продовження бойових дій і виступає за мирні переговори. А, власне, питання в тому, а ці люди, вони можуть голосувати за кого сьогодні? Чи взагалі не голосувати? Яка може бути явка на цих виборах? Ну, скажімо так, реальна, не намальована.
Да, в этой социологии очень интересный факт, потому что он не первый раз, кстати, отмечается, когда доходят какие-то обрывки настоящей, более-менее реалистичной социологии. Вот я уже не первый раз слышу, что опора Путина вдруг переместилась в Москву и Петербург. Раньше же все знали, что опора Путина – это провинция, какие-то маленькие города и деревни. И за время войны эта картина изменилась. Потому что за время войны жители Москвы и Петербурга, собственно, в общем, в каком-то смысле даже, может, заработали некоторые на войне. А жители маленьких городов пошли, собственно, на войну, и их родные там погибли. Поэтому в маленьких городах поддержка Путина упала. Вот это то, что действительно важное изменение, что глубинный народ, как его там называют в России, он, в общем, веру в Путина отчасти потерял. Сколько на самом деле придет, ну, это вопрос, на который у меня нет ответа, я, честно, не очень имею себе представления о том, как там люди ходят на самом деле по-настоящему на выборы. Не ходят, достоверной социологии нет. За кого они будут голосовать? Но там есть у них один кандидат, Даванков такой, его придумали специально в Кремле, то есть у них, в принципе, есть кроме Путина три кандидата официальных, которые в списке. И вот этому Даванкову в последний момент, в последние 2-3 недели поручили антивоенную риторику. Прямо специально, он говорил, что против войны, там надо мир и так далее. Ну, очевидно, что он абсолютно кремлевский, и это ему просто поручили, чтобы вот смотрите, у нас есть кандидат, хотите, вот за Даванкова голосуйте. Вот. Но, тем не менее, мое предсказание, что Путин наберет 86%, а второе место займет Слуцкий, потому что он дал денег, чтобы занять второе место. Много, как бы у него много денег очень. И он вот хочет, мечтает занять второе место. Но это будет то, что будет нарисовано. Вряд ли кто-то будет реально подсчитывать бюллетени физически. Пане Михайло, те, що у нас відбувається зараз в Білгороді, в Курській області, бойові дії в прикордонних районах, обстріли Білгорода, сьогодні там навіть тимчасово припиняли голосування, бо ракетна небезпека була оголошена у місті. Це якось взагалі впливає на температуру по палаті, на самопочуття Путіна, його настрій, пульс, я не знаю. Тому що РДК, Легіон Свобода Росії, ці російські добровольці заявляють, що їхня мета – зірвати вибори Путіна, принаймні в цих регіонах. Але вибори почались. Мне кажется, это удалось. Вот эта задача выполнена. То, что РДК себе ставил. Причем несколько признаков. Признак первый. Я вот слушал на одном из либеральных российских каналов, который из-за границы вещает. Они там берут интервью периодически у жителей, разных жителей там этих мест всяких. И там выступал журналист из Белгорода, который ведет какой-то там телеграм-канал, он физически в Белгороде. И он очень жаловался, что вот Украина бьет по каким-то бессмысленным объектам, там типа зачем они бьют по городской мэрии и так далее. Но тут же сказал сам, да, его никто, в общем, не спрашивал. Если цель навести панику, то это удалось. Навести панику в регионах удалось. Ну, это, естественно, может быть, не Украина в основном, а РДК и так далее. То есть, да, удалось навести панику на народном уровне. Это раз. Второе. На Путина удалось ли навести панику? Я считаю, что да. Потому что человек, который всегда старался все это делать максимально тихо, и уж тем более в такой ситуации, вдруг неимоверно активизировался. Сначала вот это огромное интервью Киселеву, да, причем ну, такое программное большое. На следующий день еще обращение к жителям России. Вчера такое продолжительное, абсолютно бессмысленное, ничего нового нет. То есть он прямо как бы бросился спасать ситуацию, бросился на амбразуру. Вот. Что, еще раз, мы это ни в коем случае не увидим ни в каких бюллетенях. Не надо там ждать, что мы увидим там какой-то процент, явка, неявка. Это прям, поверьте, провозгласят, как с Лукашенко в 2020 году, когда провозглашали просто на потолке, ну, сами нарисовали, вот столько и все. Лукашенко набрал 30%, нарисовали, что 80%. Там Тихановская набрала 80%, или 70%, нарисовали 10%. Это все как бы не важно. Важно, что вот эти события, этих выборов, причем это комплексе и действия РДК, и действия наших беспилотников, они, конечно, уронили очень сильно поддержку Путина, особенно среди элит региональных, вот всяких там губернаторов, мэров городов, всяких там поселковых советов. Это все важно. Среди бизнеса, посмотрите, что происходит с компанией «Лукойл». Мы разбомбили два нефтеперерабатывающих завода, и позавчера в собственном кабинете повесился вице-президент «Лукойла». Я думаю, что, может быть, он не сам повесился, а может быть, «Лукойл» там предлагал что-то Путину неправильное. Ну, не Путину, конечно, а администрации президента. «Лукойл» – системообразующая прямо российская компания. И это могла быть ответная акция администрации президента против компании «Лукойл». Это четвертый вице-президент «Лукойла», погибший за время спецоперации, так называемой у них, понимаете? Четвертый. Один из окна выбросился, другой застрелился, повесился вот сейчас, и еще один, не помню как там, скоропостижно скончался. Вот, «Лукойл» – самая крупная частная нефтеперерабатывающая, нефтедобывающая перерабатывающая компания России. Поэтому элиты, я думаю, сейчас
Они, может быть, не бунтуют против Путіна, но то, что они недовольны, это точно. Бачимо, небезпечно бути в час великої путінської війни проти України і всього світу російським генералом – це раз, і віце-президентом Лукойлу – це два. І там високий рівень смертності, летальних наслідків. Пане Михайле, дякую вам дуже за цю розмову. Михайло Шейтельман з нами був на зв'язку. Говорили ми про міжнародну політику і про псевдовибори Путіна, про процеси, які там сьогодні відбуваються, дещо комічні, але поза тим ми розуміємо, яким буде результат і до чого там усе йде. Але російським добровольцям вдалося серйозно нагнати паніки, принаймні у Курській і Білгородській областях, де справді черги на виїзд із міст, де ховаються по підвалах і коридорах місцеві мешканці, і вибори там йдуть так дуже-дуже зі скрипом, скажімо так. Ну, ясно, що в результаті все одно візьмуть олівці і ручки в руки члени комітетів виборчих і намалюють той результат, який Путіну потрібен. Друзі, наприкінці цієї ефірної години ще нагадуємо, що у нас є новий збір, важливий збір для 6-го батальйону «Грім» гвардії наступу бригади «Буревій». І якраз збираємо ми на авто для наших захисників. 350 тисяч потрібно на це авто зібрати. 12% зібрано. Збір лише стартував. Наша ведуча колега Катерина Соляр є фактично амбасадоркою цього збору, відповідає за нього. Перейдіть, будь ласка, за QR-кодом і підтримайте цей збір. Там є усі деталі, опис і реквізити, за якими можна задонатити. Дякуємо кожному за вашу підтримку Сил оборони, кожному нашому глядачеві. На цьому коротко перериваємось. Після перерви повернемося і продовжимо говорити якраз про смертність віце-президентів Лукойла і нові удари по російських НПЗ, на також інші важливі теми, але це буде за кілька хвилин. Перерва мене непомітно. Залишайтеся з 24-го.